22 пацієнтів Шортківської лікарні, які скаржилися на погіршення зору після введення медпрепарату, прооперували в Тернопільській обласній клінічній лікарні. Про це повідомив генеральний директор медзакладу Василь Бліхар. В офтальмічному відділенні районної лікарні вони отримували курс лікування з приводу захворювань сітківки. Вводиться препарат, який вводиться в умовах операційної, вводиться в око. І виникли ускладнення. З цим ускладненням ці пацієнти були госпіталізовані до нас в офтальмологічне відділення. На протязі доби вони були всі прооперовані. Надана їм вся максимальна можлива допомога. І вони зараз доліковуються в умовах районної лікарні офтальмологічного відділення. Туди, звідки вони до нас поступили. Я не можу повідомляти більше деталі. Ну, ускладнення серйозні. Ми забрали ту запальну тканину з ока. Це внутрішньоочна операція, дуже складна операція. Ну, хірурги оперували всю ніч. 27 операцій було зроблено 22 пацієнтам. Назву препарату Василь Бліхар не називає, але каже, що він є в протоколі лікування захворювань сітківки ока. Він широко застосовується в світі і в Україні. Ми використовуємо інші препарати, а в умовах районної лікарні вони, спеціалісти, використовують цей препарат. Препарат серйозний, він має побічну дію. Ну, виникла така ситуація. З чим вона пов'язана? Зараз іде розслідування і медичної служби, і спеціальної служби. Ну, будемо розуміти, звідки виникли такі ускладнення, тоді зможемо коментувати. Ми телефонували до директора Чортківської лікарні Ростислава Шульського. Він повідомив, що поки тривають слідчі дії, коментувати ситуацію не буде. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, цей факт слідчі внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до 140 статті Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. За це можуть ув'язнити до 3 років. Правоохоронці вилучили та направили на експертизу препарат, який вводили пацієнтам. Ми також намагаємося отримати коментар у Держслужби з лікарських препаратів і зв'язатися з пацієнтами.